Добрий день. Сьогодні хороший день. Вчора прийшов дощик. Сьогодні так свіжо. І сонечко світить, і свіжо. Ну, рішили сьогодні нам курчата привезти, бройлери. І я рішив підготувати хліб. Підготував поїлки, кормушки. А зараз хочу обробити мультикліном Аква. Вбити всяку гать. Що за рік там в тому хліві була. Розвожу, даю дозу 25 мл на 5 літрів води. Ох, як барашка все рівно таке. Все, доза саме то, що треба. Прискочив старенький, але надіжний. Чого я рішив оприскувати хліва того року? Через те, що я спробував прошлого року, не було ніяких проблем. Курчатка не хворіли. Можна сказати, взагалі і на ноги не падали, бо вони такі делікатні. Ну, я ще всякі там добавки їм даю, як годую. Ну, можна сказати, хлів чистий, не заражений. Ну, раді того так, і воно не дуже таке вже, я вам скажу, і дороге. Щоб на ньому економити. Підготували приміщення для запуску птиці, обробили мультикліном. Клінусанчиком посипали, все оперскано, все висушено. Будемо запускати птицю.